Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Відео не про поліцію, відео продовжуємо тему судової справи, де банк позивається до вдови свого клієнта. Нагадаю, чоловік за життя оформив кредит, через рік помер, при тому однією з умов договору кредитування банком було саме страхування життя клієнта їхнього, по якому в разі настання смерті клієнта страхову виплату отримує банк. Банк, замість того, щоб розбиратися з страховою компанією, яка є його партнером, тому що договір, який клієнт за життя підписав, він був комплексний, це був договір кредитування, договір страхування життя. Тобто банк Crédit Agricole і страхова компанія Уніка, вони являються партнерами. Банк вирішив не заморочуватись і, власне, подати позов до вдови і до дітей. В чоловіка лишилась дружина, вдова і діти, в тому числі двоє малолітніх дітей. Те, що нам вдалося зробити впродовж цього процесу, ми залучили, зрештою, страхову компанію в процес в якості третьої сторони. Страхова компанія соизволила написати заперечення на наш відзив, але доказів нам вона вирішила не надавати. Ну, хто ми такі, щоб нам надавати докази? Всі там письмові документи страхова компанія надала виключно суду. В зв'язку з чим ми були змушені попросити суд оголосити перерву, тому що нам потрібен був час для ознайомлення з документами, які надала страхова компанія, можливо, для коригування тактики захисту нашого клієнта. Також в даному судовому засіданні розглядалось клопотання представників позивача банку про те, що вони просять суд витребувати докази. Тобто їм навіть немає часу, коли займатися збиранням доказів. Хоча, підкреслюю, позивач, подаючи позов, повинен максимально забезпечити доказову базу, тому що всі доводи, на які посилаються сторони в процесі, вони повинні бути обґрунтовані і доведені. Натомість позов був поданий без жодного, я рахую, належного доказу. І коли вони зрозуміли, що вже в процес вступили адвокати, вони почали задумуватись про докази. Але немає їм коли цим займатися, вони хотіли попросити суд, щоб суд витребував докази в заявлених ними організаціях і установах. Суд відмовив, в зв'язку з тим, що позивач не надав доказів того, що вони намагались якимось чином, принаймні, зібрати докази самостійно, в них цього не вийшло, і тому вони змушені звернутися до суду. Суд таких підстав не побачив і відмовив. Бентежить те, що представники банку, представники страхової компанії, взагалі, їм, я так розумію, немає коли займатися такими дрібничками. Хоча, як для мене, це справа така, носить репутаційний характер для банку. Банк вирішив так, ми будемо з'являтися на кожне судове засідання і будемо повною мірою відстоювати інтереси своїх клієнтів. Не можу розповісти повністю всі обставини справи і ті акценти, на які ми будемо звертати увагу, допоки триває судовий розгляд, але по завершенню, коли ми вже вийдемо на рішення, ми вам розкажемо всі тонкості даної справи і розкажемо, на що вам, наші шановні глядачі, підписники, треба звертати увагу, якщо вам доведеться коли-небудь в житті складати кредитний договір. Тому це судове засідання, воно носило такий технічний характер, я називаю, тобто розглянули ряд клопотань і оголосили перерву. Можете подивитися, як працюють адвокати в таких справах, де немає поліцейських, таких, скучні справи, такі, нічого цікавого, засідання мається на увазі, справа цікава, а саме засідання, не мало такого, ніяких яскравих і переломних моментів. Тим не менше, ми публікуємо, щоб ви могли ознайомитись, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І було б цікаво дізнатися, які теми судових справ, окрім поліції, вас цікавлять. Тому що наша команда, в нашій команді дуже багато адвокатів з різних питань, тому які теми такі найактуальніші, я пропоную, ви в коментарях напишіть, що ви хотіли, яку ситуацію, щоб ми розібрали, як адвокати, і ми неодмінно відео, яке набере відео на тему, яка набере найбільше відгуків, ми запишемо. Дивіться відео, підписуйтесь. До нових зустрічей. Дякую за увагу. Брат, страхова компанія «Опіка життя». Друге засідання дозволили відповідати представників відповіді, що постанову позивача на трибуху чистого розсуду, коли належить на третину, передбачено відповідно направив заявки про засудження у відсутність їх представника. Третя особа, фактиська «Опіка життя», не прибули про частину справи, коли належить на причини нюансів представника, не відповідно. Ставиться надзорне питання про можливість самостійної відсутності представника акціонерного товариства «Кордонка» і «Кордонка» у цьому часі місті. Хоч і перебували повідомлення належним чином, та направили до суду раніше попереднє судове засідання відповідь на відзив і заявляють, що справа
без участі представника Петерської Агриколи Банк. Так, що каже відповідач? Так, без участі вибачається страхопредставника третьої особи. Представник відповідач, адвокат вчив, що тут ми, в принципі, не заперечуємо про виправлення вважали справи. Єдине, що у нас є клопотання. Ну, до клопотання. Так, так. Я просто подумаю. Писайте, будь ласка. Клопотання на розв'язку, які не про справу знаходяться. Так. Відповідач, ваша думка? Підтримуємо за те. Підтримуємо за те, з третій номерці. Вибачте. Підтримую свого колегу, ваша честь. Підтримуйте. Оскільки у нас проводиться фіксування звукозаписуючим протоколом, якщо особа не розуміє, ми її підкажемо, щоб ми більше потім домовились. Так, заслухавши думку учасників посуду, коли я продовжу підготовчу судове засідання, вбачає відсутність представника акціонерного товариства «Кредит Агриколь Банк» та страхової компанії третьої особи, які під час місця судового засідання відомовленим чином та причини явки не повідомлено, заяву про відкладне піднесення до суду не направляли. Так, представник звернув увагу про те, що є клопотання, так? Так, шановний суд. Будь ласка. Шановний суд, ну, ознайомившись з наподаним колеги Кульбанку відзивом, який був поданий 4 грудня 2019 року, у нас є запустим попитання, зокрема, в своєму відзиві позивач банк посилається на те, що прастрахова компанія була отримано лист головного лікаря комунального заходу Столичницької центральної районної лікарні, з якого вбачається, що позичальник мав хронічне захворювання на момент заповнення заяви на страхування. Це місце на другій сторінці зверху дане твердження. Однак, як вбачається з самого відзиву, доданих документів, лист Столичинської центральної районної лікарні не додано. Ми вважаємо, що це має вирішальне значення для розгляду справи і дані обставини з'ясувати. Тому ми просили би суд витребувати на підставі статті 84 у страхової компанії «Уніка життя» оригінал листа Ставищенської центральної районної лікарні щодо діяльності хронічних захворювання позичальнику Борщ Сергія Володимировича, на які вони посилаються в цьому відео. В той же час хочу сказати, що нами направлявся адвокатський запит до страхової компанії. Вони повідомили про те, що копії матеріалів страхової справи з договором страхування направлені до Ставищенського районного суду, можливо, вони надійшли. Направлено. Ну, тут вказано страхова компанія. Ще от. Давайте зразу, щоб подивитися, подивимося, що нам страхова. Страхова компанія направила пояснення. Пояснення страхової компанії отримали? Ні. Не отримали. Тобто так було пояснення, звернув вашу увагу, зразу направлено копії комплексного договору, копії заяви на страхування, копія заяви про настання випадку, де має значення ознаки страхового вибачення, копія запитів – два, і копія відповіді – є. Можливо, не відповідний час для ознайомлення документів, для можливості, чи витримання, чи не витримання. І буде зняти питання потім, чи підтримуєте ви попереднє клопотання, яке зазначено в відзиві на позов. Так. Що каже? Дати час для ознайомлення, для того, щоб сформувати позицію по клопотанню. Ставиться цьому питання, що питання, що каже представник? Підтримуємо. Що каже відповідний, що ми підтримуємо? Скільки вам вже це треба часу? Половин 15. Заслухавши думку учасників часу, то ухвалив задоволення клопотання представника подивача відповідача, залишивши в судовому засіданні перерву на 20 хвилин. Прошу сказати судді. Ну, ми ознайомилися з матеріалами поданих страховою компанією. Ну, безумовно, що матеріалів достатня кількість, їх треба більш детально вивчити і більше перевірити на
наведені обставини в листі головного лікаря, який копію якого прикладено до моделі справи. Для цього нам об'єктивно потрібно більше часу, і в нас просто не залишається іншого виходу, як просити суд відкласти в зв'язку з цим розгляд справи. Ми розуміємо, що суд обмежений строками розгляду справи, але в той же час ми попрошуємо про продовження строків розгляду у спрощеному провадженні. Цивільно-процесуальний кодекс це, в принципі, допускає, тому ми б просили суд відкласти розгляд справи для того, щоб ми могли більш детально розглянутися. Ми не фахівці у галузі медичні, так само, як і суд. Є в листі певні відомості про захворювання померлого Сергія Володимировича, але для того, щоб з'ясувати обставини, що це за захворювання, наскільки вони серйозні, є вони хронічними чи не хронічними, ми просили тут відкласти розгляд справи. Хто встановив цю хронічність, так? Так, абсолютно правильно. Ну і взагалі, чи встановлена вона? Хронічність немає. Тому що в листі немає, там є діагноз, мені як не спеціалісту важко зрозуміти, що це за діагноз, наскільки це серйозно. А до страхової компанії ви зверталися? Ми написали запит, я зазвичай до страхової. До страхової зверталися? Так, є відповідь, вони написали, що копії страхової справи, так назад будуть надані до суду. А, тобто це вже вони знають, що ця страхова справа, що більше в них не повинні бути нічого, так? Я розумію, так. От, тому просили би суд все-таки надати нам ще трошки часу для того, щоб... Давайте тоді, це клопотання, що ви почали оголошувати, ви його що? Знімаєте на даний момент? Так, попередні клопотання про витребування знімаємо. Так, і ще у вас є одне клопотання, давайте ми це по доказу зараз пробіжемося, так. Ви з тим, як вирішити про передбачення дорогу. Є в нас ще одне клопотання, а про 100, також ви попередили, в якому стані ми його залишаємо. Ні, ми просто з'ясовуємо, які клопотання. Зараз я скажу. У позивача документи, які підтверджують факт звернення банку до страхової компанії. Дане клопотання вже також не актуальне, тому що... Оскільки воно письмово, то тоді, якщо буде підтверджено, то ви його теж напишете, підтримуєте, не підтримуєте, так? Але на ще одне є клопотання, яке... про витребування доказів у... установах, присядьте, 79-й кодекс справи, це по доказах, кроках 79-й, про витребування доказів у, це Агриколь у нас подав клопотання, уже після відкриття, після належного на вигляді, вони посилаються на норми матеріально-процесуального права. Я статті не буду зачитувати, я почитаю суть. Вони пишуть, що посилання на постанову Верховного суду 18.9.19 року, там зазначають, що з позовної заяви позивачам було з'явлено клопотання про витребування доказів Ставишинської ради нотаріального контролю, саме на той визнання кола спадкоємців та спадкованого майна, позивач просить витримати спадкову справу. Так? На виконання ухвали було надано копії матеріалу, проте матеріал спадкові за них можливість визнання кола спадкоємців та виконання спадкової справи на той визнання наявності спадкованого майна, а тому посилаються до матеріального права, просить витребувати від відділу у Ставищенському районі міжрайонного управління Ставищенському Старошинському районі головного управління Держгеокадастру Київській області, комунального підприємства Київської обласної ради, Південне бюро технічної інвентаризації, зазначення їхніх адрес, відділу державної реєстрації Ставищенської районної державної адміністрації, територіально-сервісного центру, номер 3249 регіонального сервісного центру МВС України Київської області. А потім іде в цих всіх чотирьох установах відомості щодо майна, що належало Бош Сергію Володимировичу 6-10-76 року народження, місце народження Київської області, Вишенськ-Стрілець-Волоскішна, паспорт СК, номер 76-14-50, видне 17.01.1998 року, Стрілець-Волоскішна, Вишенськ-Стрілець-Волоскішна, Київської області, РНКПП 280-38-17-973, місце реєстрації Київська область, Воростишна, вулиця Чорноармійська, місце фактичне проживання, відповідно село Красилівка.
який помер 5 грудня 2018 року. Ну, от таке ще в нас є питання по доказах. Що з цього приводу каже? Ну, раз на старчу початку, що питання, що ви кажете? Дякую, пане суд. В принципі, ми дане питання залишаємо на розсуд суду, безумовно, що при розгляді даної категорії справ суд повинен з'ясувати обсяг спадкового майна, тому що, як каже закон, спадкоємець відповідає за зобов'язання померлого господарства тільки спадковим майном, тобто спадковою масою, яка залишилася. Відповідно, дане питання залишаємо на розсуд суду. Але час для того, щоб більш детально знайомитися з доказами, які набула страхова компанія, з'ясувати обставини, викладені в даних документах, тому ми просили доволі. Дякую.
повний час. Ну, хоча б тиждень півтора, що ну, 10 днів, поки там завтра. Що таке рішення? Підтримую думку колеги, і також програма задоволення вам про Хлопчука. Вилучився судом на спокійну перерву. Сьогодні у нас 10-го ранку година. 22-го. Що коли ти сніки? Так, на студні. На що ви? Ну, 14-го. А, ні. Добре, що ми? Вчора до 11-ї години, 22-го січня 2020-го. Прошу сказати собі.